А що відбувається тут? Це машина з чим? І чого вона тут стоїть? Машина стоїть, тому що люди привезли продукти для ченців. Але поліція не пускає, незрозумілої причини. Ну, мабуть, хоче ченців заморити голодом. Це якраз привезли для ченців. Це для ченців саме? Так, це привезли для лаври, люди пожертвували. Ну і тепер от вірні своїми ручками носять те, що привезли наші парафіяни. Пульки, хто там може організувати, то всі.